Пані Олена згадує перші дні повномасштабного вторгнення. Саме тоді її син Денис Ковач пішов добровольцем на фронт. Каже, не відмовляла його, бо знала, що не послухає. Я йому не могла нічого сказати. Він людина слова. Він сказав: мама, я йду, в нього немає, що там синок, пожалуйста, ніде не надо, там тако не війна, мама, все, я військовообов'язаний. Пані Олена каже, Денис чергував біля військкоматів по 3 доби, поки його таки не записали до 128-ї бригади територіальної оборони. В нашій бригаді були люди різного віку. Не всіх записували. Відмовляли, але хтось переконував. Тому навіть не знаю, чи цю людину особисто, я знаю, якою вона була. Тобто вона була сильною, вона не хотіла пустити війну сюди. Та захищати нашу країну хлопцю судилося недовго. За 3 місяці, 26 травня 2022 року, він загинув. Пані Олена ділиться, з того дня її життя наче зупинилося. Я його не пам'ятаю цього дня. Це був уже вечір, там після 6 часу вечора, я вже цього... А далі вам нічого не розкажу, все як в тумані. Аби вшанувати пам'ять про Дениса, у його день народження на стінах рідної школи захисника відкрили меморіальну дошку. Дуже важливо пам'ятати про студентів, дуже важливо пам'ятати про людей, котрі загинули. Дуже гарно, що це відбувається в місцях, де ця людина прожила свої найкращі роки, там, де вона навчалася. І дуже гарно, що це об'єднує велику кількість людей. Дошка унікальна і допоможе у тому, аби пам'ять про Дениса та інших героїв жила вічно. Це є гравірування по металу, яке фактично не стирається, яке буде триматися довгі роки. На цій табличці є QR-код, який веде на наш сайт пам'яті. На цьому сайті є коротка інформація про загиблого героя. Пані Олена розповідає, на початку повномасштабної перестала спілкуватися з ріднею, яка живе у Росії. Бо через ворожу пропаганду вони не вірили у те, що відбувається. А тепер, коли окупанти вбили сина, має лише одне бажання. Дали б автомат, всіх перестріляли. Ви знаєте, в мене родичів багато в Росії, в мене 2 дядька рідних, братів двоюрідних. Ми не спілкуємося. Їх зразу в перві дні, тоді, коли нас бомбили, їх зомбірвали в телевізорі. Не можу поки ще переступити, от вони мені дзвонять і все, я не спілкуюся. Альбіна Гриненко, Каріна Зейналова, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».